Планета кіно. Це щось. Капітан Торренс, командир літака. Яка проблема? Екстрадований злочинець. Він небезпечний? Що скоїв? Убивство 15 років тому. Я б не хотів лякати пасажирів. Боюся, тут нічого не зробиш. Беріть їх на борт і вдалого польоту. Схоже, ми потрапили в епіцентр штурму. Всі мають лишатися на місцях. Геть усі. Гаразд? Пристебніть паски безпеки! Негайно! Майдей! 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 Трейблейзер 119. У нас проблеми. Та чує нас хто-небудь? Ми падаємо! Падаємо! Літак упав десь в районі острова Джоло. Ним керують сепаратисти та бойовики. Філіппінська армія туди і не поткнеться. Час іде, важлива кожна хвилина. Треба діяти швидко, адже на кону людське життя. Стій назад! Ми ж не знаємо, хто це! Це небезпечно! Назад! Слухайте уважно. Сталася катастрофа. Я капітан Броді Торренс. А він крутий. Ім'я! Країна! Максвелл Карвер, Англія. Ім'я! Країна! Я маю їх врятувати. Вони мої пасажири, я за них відповідаю. Мені потрібна допомога. Бери на завадить. Ти що, колишній військовий? Можна і так сказати. За що тебе посадили? Направду всім чхати. Та я чув, що можна знайти спокуту в несподіваних місцях. Якщо підеш на це, вже не побачиш свою сім'ю. А як же їхні сім'ї? У мене є дочка, тож я маю повернутись заради неї. Вони нападуть на нас з усім, що в них є. Треба вибиратись звідси. Рейс. У кіно з 26 січня.